ми вчергове наголошуємо про необхідність якнайшвидшого завершення судової реформи. Необхідно ухвалити зміни до Конституції щодо судочинства, повністю замінити весь суддівський корпус, запровадити нову систему судів. Зараз є спільний законопроект про судоустрій і статус суддів, який передбачає скасування всіх спецсудів, підвищення ролі Верховного суду як третьої і найвищої судової інстанції, конкурсний відбір суддів за участю громадськості. Жодний з діючих нині суддів не продовжить кар'єру і не отримує підвищення без перекваліфікації. Народний фронт підтримує цей законопроект і сподівається на таке ж голосування усіх демократичних фракцій.